четвер, 25 січня, о 16:00 відбудеться відкриття виставки художньої фотографії «Південний альбом 2018». Організатори показу чекають гостей і мешканців міста в Інституті післядипломної педагогічної освіти. У п'ятницю, 26 січня, учасники клубу миколаївських композиторів «Ad libitum» запрошують усіх насолодитись якісною і ексклюзивною музикою у виконанні авторів та їхніх друзів. Захід відбудеться в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна о 16:00. Вхід вільний. «Танцюй, поки молодий». Цієї п'ятниці миколаївців запрошують на вечір улюблених пісень, які виконає кавер-група «Радіо Старс». Початок о 20:00 за адресою вулиця Адмірала Макарова, 60. Вхід вільний. В суботу, 27 січня, відбудеться емоційна подія українського баскетболу – матч зірок Суперліги «Парі-матч 2018». Домашня арена Палацу спорту «Надія» здатна прийняти близько 2000 вболівальників. Отож, підтримайте своїх на баскетбольному поєдинку «Південь проти півночі» 27 січня о 14:00. До дня народження Вольфганга Амадея Моцарта Миколаївська обласна філармонія 27 січня запрошує на концерт камерного оркестру «Арс Нова». Диригент – заслужена артистка України Вікторія Жадько. Захід відбудеться в Палаці культури будівельників о 14 годині. У неділю відбудеться перший в історії міста Миколаєва 10-годинний забіг на центральному стадіоні «Евіс». Запрошуються всі бажаючі на будь-яку зручну дистанцію. Акцію «Біг заради життя дітей» почне Сергій Ян. Збір о 7:30, старт о 8:00.